У зв'язку з трагічною пожежею, що сталося в пансіонаті Харкова 21 січня, де загинуло 15 людей, уряд доручив Державній службі з надзвичайних ситуацій провести позачергові перевірки у готелях, пансіонатах, хостелах та будинках для літніх людей. Рятувальники разом з поліцейськими та працівниками соціального захисту вже провели перевірки у трьох закладах області. З чого починається перевірка? Це з відповідності наявних дозвільних документів. Хотів би наголосити про те, що дозвільні документи з питання там пожежно-технічної безпеки – це є добровільна подача декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам пожежної та технічної безпеки суб'єктом господарювання. Тобто, якщо ми говоримо про ФОПа, він зареєстрований як суб'єкт господарювання, надає певні послуги, платить податки, він є суб'єктом господарювання. Заступник начальника з надзвичайних ситуацій Олег Панюк додає, якщо суб'єкт господарювання не надав декларацію пожежної та техногенної безпеки, але й надалі проводить експлуатацію того чи іншого приміщення, в якому проживають люди, це суто його відповідальність. Також розповіли про заклади для нарко- та алкозалежних. Як повідомили у поліції, в одному з таких закладів Рівненщини пацієнтів утримували проти їх волі. В першу чергу звертаємо увагу на те, чи добровільно отримується там категорія пенсіонерів, а також усі, які лікуються від алконаркозалежності, і чи є всі відповідні дозвільні документи на право функціонування таких закладів. В першу чергу ми звертаємо увагу на державні заклади. Ми відпрацьовуємо повну схему, весь алгоритм, щоб для себе розуміти, чи законно лікують і утримують громадян і дають лікування від алконаркозалежності, чи це злочинна схема з метою збагачення. До перевірки підлягають в області 115 закладів, 29 з яких у Рівному. Представники соціального захисту доповнили, з якими вимогами мають працювати такі заклади. Неважливо, якої форми власності заклад, чи це приватний, чи це державної форми власності, чи це комунальної форми власності, він має відповідати усім вимогам. Починаючи так само з установчих документів, це має бути відповідність приміщення державним будівельним нормам, інклюзивність споруд, це має бути відповідність санітарним протипожежним нормам, це має бути відповідність забезпечення норм харчування. Мета таких перевірок – досягти, аби усі заклади, які надають дані послуги, дотримувались усіх перелічених вимог та правил безпеки. Перевірки їх триватимуть до 15 квітня. Юрій Чорнобривець, Назар Забейда, новини Рівного.